Привіт, Україно! Ну що, попрацюємо трошки сьогодні з дисковою бороною. Знаходимося на полі після пшенички. Було збирання, була одна дисковка. Ну, так, не дуже сиро було, якби щось вийшло, але, ну так, середньо, скажімо так, не дуже ідеально. По втратам, ну, так, багато, в принципі, не бачу. Дощики пройшли, якби пшеничка повинна була б зійти, якби, ну, втрати там, ну, є. Ну, так, в принципі, не критично. Валків немає прям за комбайном. Значить, що по картинці по полю? Ну, приблизно. Ну, бачите, справа і зліва роблене, по центру так тут трошки осталось. Ну, таке тут поле неправильної форми, не суть то важливо, скільки тут залишилося. Взагалі, приблизна картинка. Що у нас тут? Тут у нас он щариця, лобода, капустка є, чи портулак, як його там звуть. Соняшнички, падалиця є минулорічна. Планується ж тут підрихлення, тому нам треба тримати його більш-менш в нормальному чистенькому стані. Можете задатися питанням, чому там не цей, не гліфосатик там чи ще щось. Ну, по ціні дисковки і по ціні гліфосату, ну, гліфосат виходить дорожче. Самі розумієте, самі порахуєте. Плюс здоров'я, хлопці. Я думаю, що здоров'я теж треба хоч якось враховувати, тому дивіться самі. Значить, ну і заодно і диски ж нові. Ті, що поміняли. Батарею, хто пам'ятає, відосик є на каналі. Притираємо і диски. Ще вони, правда, ну, буквально тут пару гектарів я зробив, ще дзеркала, нічого такого немає. Ну, нічого, буде. З часом буде. Ось, ну, виходить, непогано лізе десь сантиметрів 7, там 8, максимум, думаю, не більше. Кути атаки середні стоять. Виходить, так, непоганенько. Соломку ось, якщо бачите, як до роботи після першого разу. І після, ну, ще перемішує так добряченько, класно. Ну, мені подобається, як виходить. І після проходів ось так ось. Нормально. Де-інде, можливо, застається, якби ще не вириває там бур'ян, але то мізерний там відсоток, якби взагалі не цікаво, не серйозно, якби і то таке. Головне ось. Ну, амброзію ось таку величеньку видирає разом з корінням, як бачите. Не відрубує, прямо з корінцем видирає. Тому то є добре. Ось. Ну, працюю поле нагору. Зараз згори там 7-ма підвищена, 13 км за годину. Нагору 6-та повищена. 11,5 там чи щось таке приблизно. Ось так воно це діло виглядає. Ще загальну картинку дам. Думаю, з коптера там вийде щось назнімати. Попрацюємо і закінчувати вже буду, покажу інше поле. Там трошки чистіше, по-моєму. Ну, теж треба буде задискувати, але там трошки чистіше. Ось бачите, зараз йдемо, амброзії залишилося. Щось не видрало. Угу, здоровенька. Буває і таке. Ну, 100% якби і гербіциди не гарантують роботу. А механіка так точно. Ну, нічого, зато механіка перемішує соломку з ґрунтом. Трошки, можливо, підрівнюємо поле де-інде. Ну, можливо, я думаю. Бо так, в принципі, поверхня немає там таких прямо бугрів, щоб там взагалі критично було, як до проходу. Ну, а так, картинка оце по полю приблизно така і була. По насиченості, по густоті бур'янів ось на квадратний метр. Оце таке і було, як бачите. Так, чимало. Чимало. Получається, навіть по величині це ті бур'яни, які маленькі були, та ми їх не вирвали за першим дискуванням. Ну, це ж таке діло. Як там уже перший раз хоч як вздовбать, а вже за другим дискуванням, що зараз робиться, більш-менш краще буде. Все, працюємо. На іншому полі покажу, що до чого.
Отже, наступне поле. Ситуація аналогічна. Це те поле, де ми з вами і попрощаємося в цьому відео. Значить, по обробітку, там все, налаштування, все-все-все, швидкості. Ну, хоча ні, тут рівне поле, як би, виходить. Тому швидкість зараз 8-ю пониженою, 12, там 12,5, отак. Ну, швидше не поїдеш, трошки кидає, якщо швидше їхати 12 км за годину. Значить, виходить, пристойно, я думав, буде гірше. Ну, тим не менш, волога є. Тому і виходить нормально. Ось після проходу, будь ласка, і солома ховається, як ви бачите. І бур'яни вириваються, як би. Ну, може, де-інде і залишились, але такі кущі амброзії, отакі от величенькі, прямо корінням доверху, класно, коротше, виходить. По картинці по бур'янам, ось, спостерігайте. Тут не наче, як тут навіть і на квадратний метр, я б сказав, що тут менше, ніж там, де ми, ну, де ми починали, коротше, відео своє. Тут трошки менше. Ну, таке ось. Ну, соняшники є, падалиця. В минулому році тут був аракар і пройшов такий буревій. Тому багато втрат було, дуже багато втрат соняшника. Тому, я думаю, це і зумовлено тим, що якби і падалиці, тепер соняшника теж немало. Ну, це вже тема інша, якби, то таке. Міщієць, трошки пшенички є, падалички. Ну, коротше, все тут аналогічно, як і на початку відео я розповідав, працюємо, якби. Зараз єдине що, виходить, я навіть впоперек дисковки, перша дисковка була ось так, повністю отак уходила туди за горизонт, а цю вже роблю впоперек. Чому? Кидає, навіть от по дисковці, я б сказав, більше кидає, ніж впоперек зараз. І там ячмінь у нас був, там соломи немає, ми там культивацію будемо проводити, я думаю, теж покажу. Тому що соломи немає, якби чи то 2,4 літа, чи то 4 метра, якби є різниця. Ось, тому ходжу так. Але я ж кажу, кидає набагато менше, ну, слабіше кидає, ніж ходить по дисковці, якби по слідам дисковки. Чого? Навіть не питайте. Не знаю і знати не хочу. Я заїхав спочатку отож так, думав, ага, та який там чуть не вилетів із кабіни. А впоперек нормально. Ото де інде кине, як ото ямка оця, знаєте, загонку як робив, ямочка, де зустрінеться, ото де інде кине. Ну і то вже якби привик. Так що так от. Ну, в принципі, на цьому все. Покажу тільки, що трошки тернули диски вже, дзеркальце трошки є робоче. Ну ось, глибина, як бачите, ну максимум, ось, ну 5-7 сантиметрів, ось воно, не далі, йдуть. Ну ось, в принципі, в землі видно, ось, ховаються зуби. Глибше не треба, майже середній кут атаки стоїть, що на передній, що на задній батареї. Ну і якось так, власне, якось так. Що буде далі? Чи буде тут щось робитися? Ну, навіть я дивлюсь от по картинці, якщо навіть і треба буде щось робити, то це буде культивація. Тому що якби соломи ще менше стало, ось порівняти тут і порівняти тут соломи ще менше, плюс час деякий пройде. А може дотягнемо, якби вже ж кінець, якби серпня, як не крути, може дотягнемо до рихлення, якби все нормально буде. Ну, коротше, буде вже по ситуації вирішуватися, що тут робити, що не робити. І взагалі, на сьогоднішній день маємо таку картинку. Дякую за перегляд. Ось так попрацювали. Ну, тут ще гектара 2-3 мені треба зробити. Тут клином трошки. Ну, то таке. То вже мої проблеми. До побачення.